Вона розуміє лише німецьку мову. Її звати Камея Рейгард. Та відзивається Різеншнауцер на коротку кличку Кейсі і має заточений на пошук наркотиків гострий нюх. І це її найвизначальніша риса. Наші вихованці буквально з місячного віку виховуються кінологами і далі набувають вже досконалі свої навички з пошуку тої або іншої речовини. Собачка виконує службові такі обов'язки, як на блокпостах, на залізничних вокзалах, на автовокзалах. Для неї це перші подібні змагання, і вона трішки хвилюється. А німецька вівчарка Оксі пережила довгий переїзд. Собака представляє митну службу Грузії і навчена шукати контрабанду, тютюнові вироби. Табачна собака може тільки працювати на сигарети і табачні ізделі. А собака, яка натаскана на наркотики, вона, у нього великий спектр. Якщо людина просто курить, і у нього одна пачка, вона не реагує. Вона реагує на те, де спрятаны табачные изделия, это или большие грузовые машины, или легковые машины, у них есть ли тайники где-нибудь там. Грузини кажуть, всього в їхній країні на митниці служать 40 собак. В Україні їх у рази більше, адже протяжність наших кордонів 4 рази довша за грузинську. Українські кінологи мають чим похвалитися, особливо на митниці. За останній буквально місяць було виявлено декілька таких великих партій наркотиків, переміщувалися через митний кордон, державний кордон України. Наприклад, на минулому тижні на кордоні України з Росією було виявлено 26 кілограмів героїну, які були сховані в дні автомобіля в спеціальному тайнику. Роботи для чотирилапих чимало, адже ділки щоразу вигадують нові сховки для контрабанди. Людські очі побачити їх не можуть, а от собачі носи, наркотики чи зброю чують здалеку. Тож без собачої дружби і допомоги митникам не обійтися. Активно кінологи працюють у Хмельницькому. Тут 2 роки тому утворили міжнародний кінологічний центр. Тож змагання такого рівня хмельничанам до снаги. Ми маємо кінологічну потужну службу і дійсно в національній поліції, в Нацгвардії, в прикордонній службі. У нас 4 кінологічні центри різного рівня. На Хмельниччині. Ми стаємо столицею митної служби, тому що кінологічні центри вже навіть частини Європейського Союзу готуються в нас на Хмельниччині. Я думаю, що такі змагання в нас будуть традиційними, вони будуть щорічно. До проведення 4-х кінологічних змагань у Хмельницькому долучилося чимало державних установ – податкова, обласна, міська ради, облдержадміністрація і Хмельницький університет управління і права. Останні забезпечили захід студентами-волонтерами. Аби їх бачили здалеку, благодійний фонд народного депутата України Сергія Лабазюка «Ми поруч» надав спеціальний одяг. Було виготовлено 40 футболок з логотипом Хмельницького університету управління та права. У нас існує плідна співпраця з Хмельницьким університетом управління і права, і вони долучились як організатори до цього заходу. Ми відкликнулись на їх прохання і допомогли в забезпеченні і проведенні даного заходу. Волонтерам буде кому і коли допомагати, адже триватимуть змагання ще 3 дні на різних майданчиках у нашому місті. Наталка Бахамент, Олександр Галянт. Головні новини Хмельниччини.